отаку палючу спеку ховати від сонця треба не тільки голову, а й очі. Як вибрати сонцезахисні окуляри? Лікарі кажуть, вони можуть запобігти серйозним порушенням зору. Але тільки якщо вони справді сонцезахисні, а не просто затемнені скельця. Отже, як обрати окуляри, щоб захищали і сиділи правильно, дізнавалася Майя Підгородецька. Світлана приїхала на ринок по нові окуляри у відпустку. Основна вимога до окулярів, щоб вони красиво і комфортно на мені сиділи, і щоб я в них почувалася королевою. До того ж, потрібно, щоб модель пасувала до всього. Щоб це були універсальні окуляри, які ти вдінеш і під сукню, і під джинси, і під купальник. Важливо сказати, що хороші сонцезахисні окуляри – це не лише питання стилю, а й здоров'я. За лікарською статистикою, 20% усіх випадків розвитку катаракти спровокувало саме ультрафіолетове випромінювання. Тож ваші очі буквально потребують захисту від сонця. Може приводити к патології роговиці. Це відчуття слізостояння, покраснення глаз, болі, блефароспазму, роздраження. Це фотокератит. Може бути задіт хрусталик. Ще одна перевага, здавалося б, звичайного аксесуару – це запобігання появі зморшок навколо очей. Адже вони обов'язково з'являються, коли ось так жмуришся на сонце. До того ж, шкіра захищена від фотостаріння. Якщо ви носите окуляри, які захищають повністю зону навколо очей, не тільки очі від сонячного опромінення, однозначно ви захищаєте і шкіру навколо очей, і таким чином ви навіть можете трішечки економити щодо косметологічного догляду. Правил вибору якісних сонцезахисних окулярів нас вчать у спеціалізованому магазині. Спершу – посадка. Не повинно давити ні в вісках, ні за ушами, ні на переносице. Бо будь-який тиск може спричинити навіть порушення кровотоку та головний біль. Також окуляри не повинні торкатися щік або підійматися вгору при усмішці. А ще обов'язкова гармонія з бровами. В ідеалі вважається, що очки можуть знаходитися ніж бровей на 2-3 мм. Якщо вони перерізають бров, це в корні неправильно. Єдиний виняток – окуляри оверсайз. Ця форма покликана сховати ледь не пів обличчя. Переходимо до матеріалів. У будь-яких лінз зі скла, полімеру чи полікарбонату функція та сама – захищати від ультрафіолету. Чи справді окуляри це роблять, може підтвердити сертифікат якості. На ринку, де обирає аксесуар Світлана, нам іще й показали прилад, яким це можна перевірити. Тестуємо аксесуар за 300 гривень. Підкладаємо під лучик ультрафіолета в окулярах UV-400, це європейський стандарт. До порівняння вдвічі дешевші. Теж, якби сонцезахисні, начебто, але вони нульові. Їх на сонце носити не можна. Світлана вибрала із поляризацією, щоб краще бачити на пляжі. Із всіх окулярів мені в цих найбільш комфортно. І плюс вони виглядають дуже стильно і по-багатому, як кажуть. Майя Підгородецька, Володимир Коваленко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна», СТБ.